Так піротехніка ДСНС розміновують сільськогосподарські угіддя поплесу Гуляйполя. Фермер Олександр Кульов каже, це поле вже засіяли пшеницею, обминувши частину землі, в якій застряг нерозірваний ворожий касетний снаряд з урагану. Такі знахідки, розповідає аграрій, на полях вже звична справа. На цьому полі ми прибрали безпечних предметів більше десятка, тобто це корпусні частини від урагана. Є площі, які зараз топчуть орки. Але працюємо, ми в тому році зібрали врожай, підготували близько 1000 гектар під посів, навіть трохи більше, але не знаю, наскільки це в нас вийде, тому що деякі поля знаходяться на відстані близько 2 кілометрів від лінії розмежування. Чоловік розповідає, вже підготували та обробили поля, на яких планують посіяти соняхи. Перш ніж проводити роботи, поверхнево оглядають землю та огороджують підозрілі предмети. Усі працівники мають захисне спорядження, зазначає Олександр Кульов. У кожного обов'язково в машині є рація, є старший на полі, який приймає рішення, що коли робити, тому що в техніці не завжди чути обстріли. Тобто я розумію ситуацію, кажу, так, все, ми йдемо з поля швидко, в яку сторону ми евакуюємось. Далі є в кожного індивідуальний бронезахист. Найчастіше знаходять нерозірвані боєприпаси реактивних систем залпового вогню, розповідає начальник групи спеціальних вибухових робіт Володимир Федорук. Сьогодні ми знищували касетний елемент від урагана, касетний елемент з торнадо-С і цілий касетний блок урагана. Краще знищувати на місці, тому що при транспортуванні може вибухонебезпечний предмет здетонувати. Знищення проводиться взагалі можна тільки на місці. Ця місцевість дуже небезпечна, ви самі чуєте по тим роботам, які тут проводяться нашими ЗСУ, то після відпрацювання необхідно швиденько завершати роботи і передвигатися в друге місце. Особлива небезпека касетних боєприпасів – це наявність самоліквідатора. Тобто розірвати снаряд може в будь-який момент, розповів Володимир Федорук. В касетах знаходиться осколкова рубашка, в якій знаходиться самі готові осколкові елементи. Взагалі може розірвати людину. Такий небезпечний предмет. Володимир Федорук каже, у випадку, якщо людина побачила предмет схожий на вибухонебезпечний, не можна його чіпати та близько підходити. Краще огородити територію та викликати рятувальників. За час повномасштабної війни вибухотехніки знищили 3141 ворожий снаряд на території Запорізької області, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Карина Голунова, Суспільне новини, Запоріжжя.